Всім привіт! З вами канал Акваходи. І сьогодні виявилася свободна хвилинка. Я вирішив підмінити водичку в цьому 100-літровому акваріумі. Ну і заразом вам відзніму цей процес самий. Як я це роблю, що я роблю обично, або як цей іменно акваріум я підміну роблю, яку воду використовую, ну і так далі. Тому подібне. Для цього нам потрібно буде, як завжди, сифон. Що за цей сифон, я можу вам сказати, до речі. В принципі, він вроді непоганий, але є одне но. Перше, отут треба буде часто міняти резинку. Друге, отут ось він не розбирається, було б краще, якби він розбирався. Так само потрібно підмінювати резинку, так як коли повертаєш, виходить трошки воздух. І по-третє, отут, де ти з'єднуєш два штуки до кучі, є одне теж но. Резинка, яка тут їхня рідна, вона, коли ти витрусюєш із неї ці всі діла зсередини, не можу я одною рукою зняти відсюди. Як витрусиш, тут всередині так само стоїть уплотнительне кольцо резинове. І вона часто губиться. Ти запхав у відро, промив, забув, вона випала і до свидання. Пішов у магазин сільхозтехніки. Хлопці мені підібрали, замінив. Але все одно оце ця сторона часто тіряється кольцо в цьому. Так що, а так, в принципі, сифон непоганий, цей тетровський. Але оце такі є в нього неприємності. Потім нам потрібно буде відра. У мене 2 відра 10-літрових. І ось водичка. Водичку я використовую дощову. Розкажу, як я потім роблю, що з нею, щоб ставити на підміну. І що я її використовую. Ну і штатив, понятне діло, як без нього. Так, ну в принципі, показав все, що треба. Зараз буду ставити на штатив телефон і почну потихеньку процес. І якраз в процесі буду розказувати, що я роблю, коли я роблю, з ким я роблю і так далі. Так ось у мене ребятка всі ждуть уже вечерю. Ще година до вечері, так що або навіть це після підміни цієї я тут, в цьому акваріумі, та в принципі і в інших я не даю їсти рибі після підміни, тобто до ранку. А якраз тут вирівняється потрохи водичка, параметри і все буде добре. З ними нічого не случиться за цей період, все буде хорошо. Так, все, поїхали. Так, телефон на штативі. Але відзнімати буду декількома кусками, так як у мене на телефоні більше, по-моєму, 5 чи 6 хвилин не дає. Тобто мені треба буде кожні 5-6 хвилин перезапускати. Ну, по-новому робити. Склеювати до кучі, потім це відігнати. Так що це таке. Так, все. Насамперед знімаємо покривне скло. Весь час я використовую покривне скло, тому що я вважаю лишня волога в приміщенні не потрібна. І плюс до цього, скажімо так, що при накриванні склом більш стабільно себе почуває вода. Да? Там перепадів нема таких різких, бо у кімнаті може бути тепліше, прохолодніше. Але коли накрито, стабільніше і плавно сходить навіть температура. Тому я накриваю всі свої акваріуми склом. Ну, і головна, звісно, причина – це випаровування. Нема такого великого процента випаровування. Є, звісно, але не такий великий, який може бути при відкритому акваріумі. Так що це, я думаю, всі розуміють. Цей акваріум теж у мене був такий не дуже трошки як кажуть, запущений, так як часу весь час катастрофічно не вистачає на все. Але потім я подивився, що потрібно щось робити з ним, щоб не зробити його таким, як у мене та 100-літровка.
Вона пізніше якось пішла. Цей раніше пішов, я її почав одразу витягувати. Потихеньку витягнув його, і він почав розростатися. Так, знімаю покривне скло, витираю його зразу, щоб не цей протираю від пилюки, від цього всього. Так, далі, що ми беремо? Правильно, беремо відро, сифон і починаємо сифонити, навіть не сифонити, а просто забирати воду. Що я роблю на своїх акваріумах так, частенько? Це, навіть не частенько, а постійно. В общем, повну сифонку ґрунту я проводжу десь, мабуть, раз у 6-7 місяців. Ну так, наскільки це можливо. Не так поверхнево, як зараз. А іменно, наскільки це можливо, я його роблю. Так. Тут просто держу водичку. Там можу чуть-чуть там залізти в рослинки. Не перевертає все вверх дном. Тому що це для них не дуже приємно. Та я думаю, більшість із вас знала, що бачите вже. І ґрунт потихеньку захвачується. Десь там щось трохи спіймав, і равлики йдуть в ход. В общем, отак. В большому счету, у мене фільтра добре себе почувають. І мені не потрібно це все діло. Навіть ці самі боці, які у мене є, вони теж там колотять добряче водичку. Тож, то два фільтра цих у мене ждановські 2 голови виконують дуже добре свою функцію. Тобто вони швидко прокачують водичку, швидко очищають. Єдине, що частіше потрібно буде чистити саме фільтрувальний елемент. Все. Благо я собі роблю там на кожний комплект акваріуму, на кожний акваріум 2 комплекта мочалок. Тобто одні попрацювали якийсь період часу, я їх зняв, положив, а другі використовую. Тобто якраз там, якщо там якісь бактерії, або якесь обростання, або ще щось, воно його тихенько за цей період там прибирає, убиває, і я собі приспокійно роблю це все діло. Тобто отак я міняю. А повну сифонку я роблю десь, так як я і казав, місяців 6-7. І це я роблю максимально до дна, все як положено. Тобто. І потім я знаю, що тут, де в мене є рослини основні, тут я поменше, все остальне я вибираю. Все одно концентрація буде уменьшатися однозначно. Відповідно, підміни дадуть свій ефект. І рослини остануться поживні речовини в ґрунті, як би ми там що не робили. А все, де немає рослин, то я там вичищаю добренько, щоб лишній раз не робити, не ковиряти їх, щоб не мішати. Так, що такі справи. Так я зливаю. Буду зливати я 30 літрів. Тобто в мене там десь виходить 30-35%. Тобто нічого більше не роблю. Підміну роблю дощовою водою, так як я вже казав не один раз в своїх відео. Так що це самий доступний варіант води чистої, в якої немає ніяких примісів. Майже це, навіть не майже, це фактично дистильована вода, яку можна використовувати в акваріумі, але тільки потрібно все одно дивитися за параметрами води, той самий жорсткість, загальний і так далі. Тому що, якщо дуже сильно оборонить жорсткість, то це буде дуже і дуже погано. Так, все, я оце вже набрав 2 відра 20 літрів і ще одне відро я сюди добавлю. І буду потім вже підмінювати водичку, підливати. Тобто, замітили, що я не колотю, не ковиряю, тому що, в принципі, там ковиряти майже немає що. Ото раз хорошо його просифонив, і далі все остальне добре свою функцію виконують ті самі боці, та сама шестура, ті самі корики. Вони теж отак колотять це все діло, тобто весь, що зверху знаходиться, якийсь, мусор весь, він піднімається і це забирає все. Фільтра забирають у
мочалку. А потім я акуратно витягую, промиваю її і все назад. Так, продовжимо. Я якраз виніс 2 відра водички. Зараз буду третє набирати. Кажу, сильно аж дуже сифоночку не проводжу. Тому що думаю, що все остальне, що колотиться, все діло не потрібно. Чим спокійніше, спокійніше себе почувають рослини, тим краще вони себе ростуть. Чим більше ви їх колотите, там пересаджуєте, смикаєте, дергаєте, то тим гірше для них. Ну, це в більшості своїй підходить для рослин, які ви садите іменно в ґрунт. Тобто ті, що плавають на поверхні, їм без різниці. Ну, хоча теж вони не люблять цього. Ну, я по мохові навіть бачу, як я його постійно туди-сюди смикаю, то він потихеньку починає трошки погано, ну, будь такий, не такий як лопатий, прям гарний, красивий, а такий якийсь зажатий чуток. Тому я стараюся менше хвилювати свої рослини, чим менше їх пересаджуватися. Тож, якщо ви надумаєте, хочете садити рослини, одразу продумайте, куди ви їх будете тикати. Так якось у мене я собі їх понатикав. А тепер оцей кущик прямо розрісся, йому треба було на той дальній край. Оцей ехінодорус треба було б чуть подвинути. Ну, ці хай собі стоять, в принципі, це нормально. Но деякі моменти, я ж кажу, що от треба було б зробити його, ну не зробив вже. Все, що ж ти зробиш? Ніде не дінешся, так воно і буде. Шкода, звісно, ну, по-другому ніяк. Так, все. Третє відро я набрав, водичку я злив. Цю водичку вже виливаю, раніше як було літо тепло, я зливав у ванну, а з ванни потім набирали і поливали розсаду, там такі всі діла. Зараз нема куди. Зараз так просто зливаю і все. І на цьому більше нічого. Так, тепер беремо дощову воду. Баклажок у мене хватає. Тож я дощову воду використовую весь час. Я і раніше це казав, повторюся ще раз, що я і раніше це казав. І зараз скажу, що дощова вода сама, ну, на мій погляд, сама краща в цьому ділі. Але єдине, що в ній немає нічого, то вам треба її підмішувати із своєю водою, якщо у вас там, ну, прямо так жорстко, як у мене крепко, я підмішую десь на відро, на 10 літрів, беру 9 літрів дощової і літру своєї. По причині того, що в мене дуже жорсткость велика. І оце ці параметри, я їх постійно використовую. Ну, плюс-мінус можна десь там градуса 2 туди, градуса 2 сюди. Все, нічого я не підігріваю, навіть з дощової води. Я її просто набираю. У нас зараз, благо, як я кажу, дощики йдуть. Красота для кормістів це просто рай. І для грибників, кстати. О, грибників теж рай. Грибів зараз куча. Раніше не було такого, зараз просто. Я теж іноді вибігаю на рибалку грибів. Так що, ну зараз у нас більше печериця, яка должна, по ідеї, бути літом, але вона зараз. Синьоножки поки що не бачу. Але хочу ж теж попасти на ту синьоножку, щоб її позбирати трохи. Хороша. Хороша така. Гриб хороший. Називається він рядовка ліловоногая. Так що, на такі справи. Так, виливаю воду всю до того рівня, який у мене був спочатку. І додаю потім ще своєї. Ну, то я вже беру потім із цього, з крана і додаю своєї. Рибу кормить цю саме, де я підміну зробив, я вже не буду сьогодні. Так як поки вирівняються параметри, там, та і риби, в принципі, нічого з нею не буде. Якщо там якийсь день її не покормлю. Це не маленька риба, да, яка потребує постійно їжі, щоб рости. Це доросла риба. Вона може спокійно обходитися без їжі там якийсь період часу. В природі вони не постійно мають їжу там утром, в обід і ввечері, так?
Ми ж всі це розуміємо. Сьогодні вони наловили риби, чи риби їсти щось, якихось комах. А завтра можуть взагалі нічого не наловити, тому що якийсь там ще щось може бути, там чи дощ, чи прилив, чи отлив, чи ще якесь. Поэтому я їх так спеціально їх не тримаю. На голоді там один день раніше я так робив, але там вже давненько я цього не використовую. Просто даю у міру їм їсти і все, і ніяких питань не виникає ні в кого. Трошки, як бачите, водичка міняється, так як дощова вода. Параметри в них геть другі. І вона робить така, як туман, більоса, ще так кажуть. Ну то нічого, воно до ранку все зміниться, вона буде себе чувствувати, буде прозоро і буде з нею все добре. Так, сюди я влив 1, 2, 3, 4, ось 5 6-літрових баклажок. Це 30 літрів, те, що повинно і бути. Як ви розумієте. В принципі, оце і весь процес. Як ви замітили. Все, я ще добавлю трошки своєї водички для того, щоб не збити дуже крепко жорсткості, щоб криптокорини себе добре почували. Іначе вони будуть потім трошки паршивенько, почнуть скидати листя, ну, коротше, перепадають, ці всі вони не дуже люблять. Тому, отак, все. Більше нічого я не роблю. Такий процес у мене підміни води займає там 100-літровий акваріум. Все. Це, в принципі, поки все. Так, винесу зараз відро води і повернусь до вас. Так, ось я вже все і закінчив. Вливши сюди 30 літрів водички дощової, я додав ще 3 літра своєї. Тобто на кожні 10 літрів, 9 літрів я беру. Тут виходить на кожні 10 літрів, 11 літра. Це вже буде моя водичка. Як бачите, вона трошки мутнувата, але це нормально. Для дощової води це взагалі добре. Зараз там пройде хвилин 15-20, почне тут все в бульбашках буде, ну, ви розумієте, свіжа вода, імітація скаженого процесу фотосинтезу. Але це все так, воно тільки сьогодні, там, до вечора на ранок вже цього всього не буде. І буде чистенька, хороша вода. Фільтра я не мив, так як я їх мив позавчора. Тобто, хай ще поки вони працюють. Ось така дрібненька бульба йде. Але ж все це повітря розходиться проходить через весь акваріум. Ну і колотиться вода зверху, через низ і вертається назад до фільтрів. Тобто все, навіть якщо щось тут є, там риба, що підніме, що саме поток води підніме, воно все буде у фільтрові. Тобто все добре і ніяких питань. І головне, що ця штучка все-таки працює дуже добре. Ця риба себе почуває хорошо. Як бачите, так, є невеликий потік, але рибі дискомфорту він, я думаю, ніякого не завдає. Навіть ось скалярки, дивіться, спокійно стоять собі, тобто там не несуться від одного краю в інший. Так що такий процес у мене займає в 100 літрах заміни води. В принципі, і все. Тож, я рекомендую свого досвіду, якщо є можливість у вас брати дощову воду, але не зразу. Тобто, ну, як тільки дощ почався, там годину-дві почекайте, щоб воно позмивало всю бруд весь з криші, там, чи шифера, там, або з черепиці, в кого яке покриття, дах який. І все, і через 2 години можете спокійно ставити любу ємність, набирати. І, по-перше, вона стоїть дуже довго. Тобто у мене є бочка 40-літрова, яка вже стоїть 4 роки. Ніяких питань нема взагалі. Я її відкриваю, перевіряю, ну, стоїть вода, ні запаху нема, нічого. Ну, тобто, ви розумієте, що це дистильована вода, грубо говоря. І саме головне, що вона безкоштовна, вам не потрібно там йти купувати там для риби. Як у нас 1,5 гривні літра, то не накупися. На 500 літрів попробується, скільки накупити треба.
А дощова це саме класне. Плюс у мене ще ванна, я ванну набрав собі там, ще літрів 300, мабуть. Ну, коротше, десь там десь літрів 500 у мене є запаса води. Тобто я можу собі підміни робити там без якийсь період, проміжок часу. Але коли буде скрутно, то я буду їх рідше робити. І відповідно цієї води мені може хватити і на більший проміжок часу. Так що так. Завтра вже я буду додавати сюди добрива. Добавляю я небагато. Калій, залізо і макро. Ой, не пам'ятаю якої фірми. Ну, коротше, там комплексне добриво. Хочу спробувати, до речі, може хто пробував, то підскажіть в коментарях. Хочу спробувати. Є в мене, я взяв добриво. Зараз я вам його покажу. Хто може використовував, ну хай не такий навіть, не таке названня, але все одно. В общем, отаке добриво я взяв комплекси Мастер Агро. Тут макро, мікро, плюс фітогормони, ну, стимулятори і так далі і тому подобне. Тобто може хтось використовував взагалі добрива для рослин, ну, садових там або овочевих культур. Як себе почуває акваріум? Бо я ніколи цього не пробував, хочу спробувати. І примірно, хоча б якщо використовуєте, то яка там дозіровка, капля, 2-3, я розумію, що концентрація буде більше, ніж в звичайному акваріумі, або вищитувати може треба буде. Ну, коротше, якщо хтось щось знає про це, то, будь ласка, підскажіть. Буду дуже вдячний за це. Так, ось і все. Отак ось у мене цей процес відбувається. Все добре. Воду ж, так як я казав, я не грію, ніде нічого не роблю. Ото вона в мене відстоїлася кімнатна температура в цій кімнаті. І я її заливаю. Все. Більше нічого. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, хто не підписався. Хто підписався, дякую, що ви зі мною. Всього найкращого. До побачення. До наступних зустрічей.